ти ще одна фраза головою, як продовження корпусу. Нижньою рукою підтягаємо її ногу до себе. Правильна річ. І піднімаємось на ноги, вдих, руки через сторони вгору. Видих, ставимо руки ззаду, недалеко, близько. Виглядаємо вперед. Лопаточки штовхають вперед. Такі легкі, приємні, прогиб назад. Голову можна зараз не відкидати, якщо ви добре. Звідси руки через сторони вгору. Не буде зайвим знову подивитись в небо. І видих матівкою дотягнутись до стіночки спереду. Вам треба дотягнутись матівкою до сцени, а мені до вас. Добре. Назад. Всі йоги продовжують займатися. Руки піднімаємо вгору. Вдих, витягаємося вперед.